В цьому величезна проблема, бо, як я вже казав, півмільйона людей в Україні отримують пенсію менше тисячі гривень, так звана соціальна пенсія, тому що у них немає достатнього страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Але чому в цих людей немає цього стажу? Можливо, частина з них справді і не працювала, але я переконаний, що більшість із них працювала, тільки є одна проблема – вони не були оформлені. Вони простояли на базарі без трудової, чи, наприклад, на будівництві працювали без трудової, чи в підсобному господарстві. І через те, що не були оформлені, вважається, що в них немає стажу, і вони отримують соціальну пенсію. Я думаю, нікому не треба розказувати, що у пенсіонерів пенсія, особливо у людей, які живуть у місті, а не в селі, в яких немає присадибної ділянки, де вони б могли там з городини щось живитися, чи з підсобного господарства, то у пенсіонерів, які живуть у місті, це взагалі катастрофа, які сидять у чотирьох стінах на 947 гривень пенсії. Тому вихід один – піднімати цю пенсію. Що натомість пропонує уряд? Як я вже згадував, відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який вони ближчим часом хочуть підписати в обмін на отримання чергового кредиту, зокрема у попередній версії, яку я бачив, наголошую, бо остаточну версію я не бачив, але в попередній версії передбачено поетапне підвищення пенсійного віку для ліквідації дефіциту пенсійного фонду. Насправді, якщо взяти з 24 мільйонів працездатних громадян України половина працює і половина з цих працюючих лише платять податки, то пенсійний вік до 100 років можна підвищувати, а все одно ми не вирішимо проблеми пенсії. Тому що у нас люди не працюють легально, 5 мільйонів за найменшим підрахунком працює за кордоном тощо. Тому не можна підвищувати пенсійний вік, тому що середня тривалість життя 63 роки, і підвищення пенсійного віку не дасть ні можливості підвищити пенсії, ні ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. Що хоче уряд ще? Вони замість підвищення пенсійного віку хочуть надурити людей, типу ми не будемо підвищувати пенсійний вік, але ми пропонуємо іншу пенсійну реформу. Я з'ясував, що вони пропонують. Наприклад, пропонується для того, щоб людина могла отримати трудову пенсію, ставиться умова, що було 35 років трудового безперервного стажу, страхового стажу для нарахування пенсії. А на вашу думку? Сьогодні, наголошую, 30 років. Покажіть мені хоч одну людину, яка може отримати в нинішніх умовах 35 років безперервного трудового стажу. Це неможливо, тому що ліквідовується підприємство, людина десь там втрачає роботу, знаходить нову роботу, і це означає, що тоді ніхто не отримає цієї пенсії, бо ніхто не підпаде під цю норму, безперервний трудовий стаж, тим більше 35 років. Якщо 35 років стажу для нарахування, наголошую, мінімальної, не космічної пенсії, а мінімальної пенсії треба 35 років безперервного стажу, де ж його взяти? Оце перша афера, яку вони хочуть зробити. І друга афера – це скасування пенсії для працюючих пенсіонерів. Я теж вважаю, що цього категорично не можна робити з однієї причини. Давайте подивимося категорії тих пенсіонерів, які працюють. Яка це робота? Це в основному низькокваліфікована робота і низькооплачувана робота. Тобто пенсіонер, який не може вижити на копійчану пенсію, він вимушений йти працювати двірником, сторожем, прибиральником, медсестрою, лаборантом для того, щоб хоча б заробити якусь додаткову копійку. І тепер цим людям, які все життя відпрацювали, які отримали ту мінімальну пенсію, тепер їм кажуть, що ми тобі скасуємо, не будемо взагалі платити цю пенсію, раз ти працюєш. Але ж вони коли працюють, вони не працюють, тому що їм хочеться працювати, а вони працюють для того, щоб вижити. Тому ми вважаємо, що в жодному випадку не можна скасовувати пенсію працюючим пенсіонерам. Навпаки, дайте нормальну їм пенсію, щоб був стимул звільнити робоче місце. А з іншого боку, не можна в жодному випадку піднімати і встановлювати 35 років безперервного трудового стажу. Влада пропонує докупити цей стаж. Да, докупити було б тільки за що? Я думаю, що депутати, міністри, прокурори можуть докупити. Навряд чи колгоспник, слесар, шофьор, вчитель чи лікар докуплять цей трудовий стаж. Тому наша альтернатива тій так званій пенсійній реформі, а насправді геноциду, який пропонує влада, полягає в іншому. Перше, ми вважаємо, що треба відійти від солідарної системи. Коли ми з вами сьогодні сплачуємо пенсійні внески, у мене більша зарплата, я плачу більше, у вас, наприклад, менше, ви платите менше, потім ми виходимо
виходимо на пенсію, платимо однаково, однаково отримуємо пенсію. Більше того, із того котла, куди ми з вами заплатили внески, сьогодні отримують усі пенсії. Ми завтра вже виходимо, ми будемо користуватися внесками наступного покоління українців. Тому я пропоную, і це наш план проведення пенсійної реформи, який пропонує Радикальна партія. Кожен працююча людина повинна бути відкрито персональний пенсійний рахунок. І на цей персональний пенсійний рахунок кожен повинен платити свої внески. Є в мене більше внесків, я плачу більше внесків, виходжу на пенсію, отримую більшу пенсію. І я із свого персонального рахунку ним користуюсь. Крім того, дуже багато людей, які платять пенсійні внески, не дожив, не дай Бог, до пенсії, не отримав ту пенсію. Сьогодні ці гроші пропадають. Ми пропонуємо, щоб цими грошима, пенсійними внесками користалися спадкоємці. Щоб це було як спадщина. Коли людина платить на окремий персональний свій пенсійний рахунок, не дай Бог, не доживає, щоб його діти могли скористатися цими коштами, і вони фактично сьогодні лежать у банку під якийсь невеликий відсоток. І крім того, ключове для того, щоб піднімати пенсії, треба піднімати, я ще раз наголошую, треба піднімати зарплати. Це детінізація тих заробітних плат. Сьогодні давайте визнаємо, і я отримав зарплату в конвертах, і я переконаний, що і ви отримуєте зарплату в конвертах, і всі. Так побудована у нас система драконівська, коли люди не могли, підприємці, платити податки високі, тому вимушені були платити в конвертах. Заплатили за налічку і людям видали налічкою. Але коли людина отримує готівкою, вона не отримує потім пенсії. А в Крилова, помните, літо красне пропіло, глянуться не успіло, уже пенсія спішить в глаза. Тому треба зарплата, щоб платилась легально. Для цього має бути висока, нормальна зарплата. І я добивався і буду добиватися, щоб ми сьогодні 3200 мінімальна зарплата. Ми добиваємося, щоб наступне рішення було про підвищення мінімальної зарплати до 5000 гривень. Потім ще вище. Пенсія сьогодні мінімальна там 947 гривень. Ми вважаємо, що сьогодні пенсія має бути мінімальна для категорії громадян, які не мають необхідного трудового стажу, щоб на рівні прожиткового мінімуму 1700 гривень була мінімальна пенсія. А для людей, які мають трудовий стаж, щоб мінімальна пенсія була 3000 гривень. Тоді це легальні доходи, тоді це легальна економіка, і людина отримує нормальну зарплату, платить персональні пенсійні внески на свій рахунок, потім виходить на пенсію, користується. Так в усьому світі. А у нас кажуть, дехто із тих політиків, які сидять в парламенті, кажуть, що підвищення зарплати, як Тимошенко розказує, її питають, чому вона не голосує за підвищення зарплати разом з Опоблоком. Вона каже, що це популізм. Популізм і злочин не голосувати за підвищення зарплат людям. А за підвищення зарплат не голосують ті, хто не живуть на зарплату. Хто байдуже, кому байдуже, як живуть українці, які мають просто корупційні доходи і інтереси людей не цікавлять їх. Усі політики йдуть перед виборами, брешуть, що вони прийдуть, проголосуйте за нас, ми вам зробимо краще життя. Як можна зробити краще життя, коли не піднімати роботягам зарплати, щоб вони мали роботу і достойне життя?